Нідерланди цілковито довіряють висновкам міжнародної спільної слідчої групи про причетність Росії до збиття малайзійського Боїнга над Донбасом улітку 2014 року. Так, в уряді країни відповіли на нові заяви Москви, яка укотре у цій трагедії звинуватила Україну. Спільна слідча група також візьме до уваги матеріали російської генеральної прокуратури, які та передала напередодні. Їх чекали ще з 2014 року, але досі в Росії всі запити ігнорували. Я нагадаю, міжнародне розслідування дійшло висновку, що літак рейсу MH17 збили з пускової установки зенітно-ракетного комплексу «Бук», яка належала бригаді Збройних сил Росії та була доправлена на окуповану частину Донбасу саме з РФ.